Міського голову Тернополя Сергія Надала судять за ймовірний конфлікт інтересів під час його преміювання. Справу сьогодні заслухали у Тернопільському міськрайонному суді. На початку засідання головуюча суддя Ірина Марциновська запропонувала сторонам сказати вступне слово. Прокурорка обласної прокуратури Тетяна Дедюх прочитала протокол, складений Нацагентством з питань запобігання корупції на Сергія Надала. Суть адміністративних правопорушень полягає в тому, що Надал Сергій Віталійович, супереч вимогам пунктів 2 та 3 частини 1 статті 28 закону України про запобігання корупції, не повідомив встановленому законом порядку про наявність у нього реального конфлікту інтересів та діючи в умовах реального конфлікту інтересів прийняв рішення, закріплені розпорядженнями за ці дати Тернопільського міського голови в частині визначення собі розміру премії та надання допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань у максимально граничних допустимих розмірах. Сергій Надал відповів, що не визнає себе винним. Вважаю, що ті правопорушення, які вказані в протоколі, не відповідають дійсності. Прокурорка Тетяна Дедюх запитала, які умови щодо преміювання міського голови встановлені у Тернопільській міськраді. Сергій Надал відповів, що максимальний розмір премії кожному з працівників ухвалюють під час сесії Тернопільської міськради, а щомісячну суму премії визначає спеціальна комісія. Стосовно мене ці речі визначалися спеціально створеною комісією і рішенням виконавчого комітету. Я самостійно собі не визначав, премії не призначав. Але згідно діючого бюджету і іншого законодавства, єдиним розпорядником бюджетних коштів громаді є міський голова Тернополя, який таке розпорядження зобов'язаний підписати для подачі в органи казначейства для виплати зарплат всім працівникам міської ради. Тоді суддя запитала, які працівники міськради входять у комісію з преміювання міського голови. До складу комісії входить секретар Тернопільської міської ради, керуючий справами Тернопільської міської ради, заступник міського голови. Ці троє осіб призначаються сесією міської ради, не міським головою. Окрім того, це начальник фінансового управління Тернопільської міської ради, це головний бухгалтер Тернопільської міської ради і керівник відділу кадрового забезпечення міської ради. Також Сергій Надал сказав, що не може змінювати собі розмір премії, призначений комісією. Захисник міського голови Артем Облетов звернувся із проханням закрити адміністративне провадження, адже, за його словами, у процесі складання протоколу є процедурні порушення. Тоді суддя почала вивчати надані сторонами документи. Серед них розпорядження про преміювання працівників міськради за січень 2022 року. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради кресуватий розмір відсотків – це премію у відсотках 400, секретар ради Гірчак – 400%, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Остапчук – 400%, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Стемковський – 400%, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дідич – 400% та заступник міського голови, керуючий справами Хімійчук – 400%. І міський голова Надал – 250%. За лютий 2022 року Надал Сергій Віталійович преміювання – 200%. Надалі впродовж минулого року розмір премії Сергія Надала не перевищував 100% посадового окладу, йдеться у документах, які прочитала суддя. Також Сергій Надал повідомив, що не звертався за виплатами на оздоровлення чи вирішення соціально-побутових питань впродовж 2022 року. Після дослідження доказів прокурорка сказала, що при визначенні премії міському голові він мав звернутися до НАЗК з питанням, як можна уникнути конфлікту інтересів. Проте таких звернень не було. Тож прокурорка просить суд визнати Сергія Надала винним та призначити йому штраф 6800 гривень. Суддя повідомила, що рішення у цій справі оголосять завтра, 18 квітня о 15 годині. Діана Качуровська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.